постійному, як ви бачите на даному слайді, за минулий тиждень майже на 3,7% зменшилось кількість захворілих. Якщо дивитися і по кількості летальних випадків, вона теж швидко падає, і це є позитивно в цьому напрямку. Надзвичайно є позитивно те, що кількість, які сьогодні одужують, це майже на 49% менше порівнянні з попереднім тижнем. Зменшилась кількість, які сьогодні у нас хворіють, на 17,4%, тобто йде повністю позитивна динаміка в цьому напрямку. На сьогодні ще пацієнти отримують і стаціонарну допомогу, кількість ліжок забезпечені киснем, тобто немає тих пацієнтів, які важкі. Це є позитивно і це надзвичайно важливо. На апаратах ШВЛ теж немає пацієнтів. Якщо дивитися серед дитячого населення, теж йде позитив. І, шановні колеги, я хотів би подякувати всім і подякувати за відношення самих наших мешканців, тому що якщо проаналізувати по проведеним кількості щеплень, ми маємо надзвичайно позитивну динаміку за минулі тижні. Ви бачите, плюсом 22% збільшили порівняно з тижнем першою дозою. Якщо подивився, то кількість пацієнтів, які, тобто людей, які вакциновані, вона теж збільшила другу дозу на 66,9%. Ви бачите, які показники сьогодні по Україні. Тобто свідомість людей превалює над тими міфами. І свідомість людей в тому, що інфекцію можна попередити, провівши щеплення. Тому ми дуже вдячні. Це дуже кропітка робота, яка проводилась і проводиться. І їм нам треба проводити не лише по ковіду, а й по інших інфекціях, яким є керований, де є вакцина, і це тільки дасть можливість нам спокійно жити і не входити в епідемічний процес. Першою бустерною дозою теж кількість пацієнтів збільшилась на 76,1%. І позитивно те, що сьогодні показник вообще сьогодні другої бустерної дози попередній тиждень аж майже на 218%. Шановні колеги, нас це не може заспокоювати, тому що всі профілактичні заходи, які є, вони не лише те, що нам дотримання особистої гігієни, дотримання всіх протиепідемічних заходів, які є сьогодні і в громадських місцях, це і надзвичайно важливо, бо рядом із ковідом є інші інфекції, ротовірусна інфекція, є сьогодні і кишкові інфекції, те, що ми бачимо, і що може бути. Тому наша задача одне – проведення і розуміння профілактики як в цілому і безпеки особистої.